Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 3 квітня відзначають День пам'яті святого Кирила, єпископа Катанського. Якщо цього дня при сході сонця у небі спостерігаються червоні кола, то рік обіцяє бути врожайним. З цього часу починають набухати бруньки смородини. А що передвіщають синоптики цієї доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, повітря на заході протягом ночі матиме термічні характеристики від мінус 1 до плюс 4 градусів Цельсія. У день від 12 до 16 вище нуля. Зранку триматиметься ясна погода, але вдень небо затягнеться хмарами. І вже до вечора спостерігаємо хмарну метеокартину. Без опадів. У північній частині протягом усього дня переважно буде ясна погода. Місцями захмариться, однак погода відзначиться теплою температурою повітря. Вночі від плюс 2 до плюс 4, а вдень від 7 до 10 градусів вище нульової позначки. День мине без опадів. У східних областях країни хмари пануватимуть на небі протягом усієї доби. Подекуди можливі прояснення у вечірню пору. Місцями пройдуть опади у вигляді дощу вранці та вдень. На термометрах у нічні години від 3 до 7 градусів вище нуля. У світлі години 6-8 градусів зі знаком плюс. На півдні країни спостерігаємо сонячний день і тільки ввечері небо захмариться. Опадів не передбачається, а термометри фіксуватимуть плюс 4, плюс 6 градусів вночі та від 12 до плюс 14 вдень. У Криму протягом усього дня погода буде ясною, опадів синоптики не прогнозують. Термометри покажуть від плюс 5 до плюс 8 вночі та плюс 9, плюс 13 вдень. В центрі очікується ясна погода, хмари з'являться на небі тільки ввечері. День мине без опадів. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 4 градуси. Вдень очікується від 8 до 10. Усе вище нуля. 3 квітня 1909 року заснований Київський зоопарк. Він отримав територію у ботанічному саду Університету Святого Володимира та дозвіл збирати гроші на утримання звірів. Зоопарк був створений з ініціативи професорів університету та політехнічного інституту, викладачів гімназії, лікарів, громадських діячів і загалом любителів живої природи. І наприкінці 1909 року колекція вже налічувала 398 хребетних, 115 видів. 2009 року до століття Київського зоопарку було видано книгу знавця старовини Ковалинського «Історія Київського зоопарку». Далі про погоду. Тож найближчу добу у Києві та області сонячна погода зміниться на хмарну лише ввечері. Опади не передбачаються. Температура повітря вночі становитиме плюс 3 градуси, вдень 10 градусів вище нуля. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.